Найкрутіший велопробіг планети Тур де Франс стартував сьогодні у Брюсселі. Відбувається він уже більше сотні років, триватиме 2 тижні, і спортсмени матимуть лише 2 вихідні дні. Чому цього року для старту обрали саме бельгійську столицю, розкаже Олена Абрамович. Наймальовничіша точка в Брюсселі – гора мистецтв. Опівдні тут стартував велопробіг Тур де Франс. Спортивна подія, яка не втрачає популярності ще з 1903 року. 50 років тому першість у перегонах здобув бельгієць Еді Меркс. Потім встановив кілька світових рекордів, які досі ніхто не побив. Тож старт перегонів у Бельгії приурочений саме першій перемозі найкращого велогонщика усіх часів. Початок Тур де Франс в Брюсселі – це завдяки справді фантастичному Еді Мерксу. Він же виграв стільки жовтих футболок. Що ще треба для щастя? Красивий Брюссель – прекрасна організація. Ми приїхали потягом, усюди вказівники, куди йти. У жовту футболку, яку зазвичай дарують переможцям велозабігу, одягли і символ Брюсселя – статую хлопчика, що пісяє. Маршрут першого дня змагань – це майже 200 кілометрів перекритих доріг у місті та його околицях. Громадський транспорт у ці дні безкоштовний. За право приймати Тур де Франс міста, а їх 34, платять організаторам від 60 тисяч євро. Натомість отримують туристичні прибутки. Сюди їдуть сотні тисяч людей. Ми з дружиною велосипедисти. Може, вже трохи застарі, але досі отримуємо задоволення від Тур де Франс. Це справді хороший захід, що піднімає дух велосипедистів. А ще чудова погода і такий гарний Брюссель. Тур де Франс для мене – це свято і початок канікул. А ще я великий фан велоспорту. Тому дивно було пропустити таку виняткову нагоду побачити усе на власні очі. Велогонщики змагатимуться 23 дні, 2 з яких відпочиватимуть. Загальний шлях – 3480 кілометрів через рівнини, пагорби та гори. За перемогу змагатимуться 22 команди велосипедистів з різних країн. Презентували їх публіці за 2 дні до старту. Буде, звісно, дуже важко, і ти починаєш усвідомлювати, коли бачиш хлопців на лінії старту. Вони найсильніші на планеті. Це буде хороше 3-тижневе змагання. Переможець отримує 500 000 євро. Щоправда, ці кошти йому доведеться ділити з командою. Загалом призи дістануться половині учасників. За останнє 160-те місце винагорода 1000 євро. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейський телеканал «Інтер».